Отже, чим все це закінчиться? Запитаємо у Вадима Карасьова, політолога, який краще багатьох аналізує проблеми війни і миру. Дякую вам, пане Вадиме, що ви знайшли час і приєдналися до ефіру. От ви вірите, що Україна і справді може вийти з мінських домовленостей? Чи це можливо така, знаєте, особлива переговорна позиція нашої сторони, наших представників перед нормандським форматом? Ну, можливо, це переговорна позиція, але мені здається, це не дуже такий правильний меседж. Тому що таке вихід України з Мінських угод? Ну, це тоді певне, коли отримує бонус Путін, санкції будуть знімати, не думаючи навіть. І по-друге, ми тоді відмовляємося від дипломатичної допомоги західних країн, наших стратегічних партнерів. І залишаємося один на один з Путіним, Назарбаєвим, Лукашенко і так далі. Цей конфлікт не вирішити в пострадянському форматі. Цей конфлікт на сході України можна вирішити тільки за допомогою Заходу. В широкому геополітичному контексті, за участі наших європейських стратегічних партнерів, ну а також і Сполучених Штатів Америки. Зрозуміло. Нарешті назвали дату саміту у нормандському форматі. Це 9 грудня. Як ви вважаєте, з чим може повернутися Володимир Зеленський з цієї зустрічі? І найголовніше, напевно, на сьогоднішній день питання, як йому потрібно до неї готуватися? На що звертати увагу? Ну, звертати увагу на ключові питання, які вчора, до речі, про які вчора, до речі, говорив Путін на саміті БРІКС в Бразилії. Це перше, закон про особливий статус. Це саме таке гучне і спірне питання. Тому що таке особливий статус? Чи це буде старий закон, чи якщо буде готуватися новий закон, так що ми там будемо прописувати в цьому особливому статусі? Що це може бути, до речі, сьогодні про це говорив спікер Разумков. Це ще одна важлива новина від спікера парламенту сьогоднішня. Новий закон про особливий порядок самоврядування в ОРДЛО доведеться ухвалити вже до кінця цього року, говорить спікер. Про це Разумков заявив в інтерв'ю. Взагалі, який тут підтекст? Річ у тім, що для виконання Мінських угод в Україні ухвалений спеціальний закон, це я роз'ясню з вашого дозволу глядачам, ще за часів Порошенка. Дію цього документа щорічно продовжували, а от новий президент Зеленський пообіцяв ухвалити новий закон для ОРДЛО. І це треба зробити вже до Нового року, бо той закон, який уже існує, втратить чинність із 1 січня. Або продовжити цей закон. І от тепер проблема цього року у нас залишилося лише 2 пленарні тижні. Якщо зустріч у нормандському форматі справді відбудеться 9 грудня, то взагалі один тиждень лишиться, до 20 числа буде працювати Рада. На саміт у Парижі визначиться, що потрібно вписати в закон. Якщо лідери домовляться про щось дійсно значне, то всю відповідальність повинні взяти на себе слуги народу. Провести референдум влада просто не встигне. Отже, прикритись волею народу правляча партія не зможе. Усе голосуватимуть самі. Пане Вадиме, яку долю ви передрікаєте цьому закону? Ну, там головне спірне питання – це вносити в Конституцію зміни, які будуть в цьому законі. Цей закон буде тілом Конституції, чи це може бути окремий закон? Мені здається, позиція України має бути така. Поки що зміни в Конституцію не потрібно вносити. Це перше. І по-друге, потрібно обмежитися тим особливим статусом, який вже є. Це муніципальний рівень влади. Не регіональний рівень влади, тим більше не якийсь там республіканський рівень влади, а саме муніципальний. До речі, тут Росія теж може йти на компроміс, тому що Путін вчора говорив про муніципальні вибори на територіях ДНР, ЛНР або ОРДЛО. Так? Тому в Росії теж будуть певні кроки на зустріч, тому що чому важливий нормандський формат? Тому що є Німеччина і Франція, які теж не хочуть, щоб тут Росія переграла всіх і них, і Україну. Тому що це буде велика, гучна, дипломатична і геополітична перемога Росії. Тому вони на стороні України. І треба тут шукати компроміс. Ну і по-друге, це закон про вибори. Модальність цих виборів, як їх проводити. Ну, формула Штайнмайєра є, ми знаємо, так, вже вона узгоджена фактично. Але все ж таки там виникають питання, тому що в Мінському протоколі записано, що закон про вибори узгоджується з ДНР, ЛНР. Як це узгодження, в якому форматі, можливо, в Мінському процесі, де є представники ОРДЛО. Так що багато буде питань, ну і ще питання амністії теж виникає. Зустріч достатньо буде серйозна, треба до неї підготуватися, треба розуміти, що можна, як то кажуть, здати, а що здавати, іти на компроміс ні в коїм разі не потрібно і неможливо просто для України. Ви уявляєте, який галас чиниться після того, як все це буде проводитись у Верховній Раді? Чи вистачить сили політичної волі у цієї коаліції на це? Ну, не знаю, але дивіться, Росія від цього не дуже постраждає, тому що санкції будуть і знімати і так. По-друге, це буде тільки продемонстровано, що Україна займає деструктивну позицію. Вона не стільки президент, скільки український політичний клас. Путін може і почекати.
я бачу по його реакції, він не дуже там сьогодні рветься в нормандську зустріч і може почекати, розраховуючи на те, що в нас будуть погіршувати ситуація всередині країни, знову будуть чвари в політичному класі, ну і так далі, і так далі. Тому потрібно, перш за все, ну, доводити цю думку, так, де ми можемо піти на компроміс, де ми на компроміс не йдемо, щоб ніхто нас не звинувачував в зраді національних інтересів. Ну і ще одне питання там буде, очевидно, вирішено, але ж в форматі Меркель, Зеленський і Путін. Це транзит газу і взагалі питання Газпрому і Нафтогазу. Я тут бачу певні поступки. Якщо теж буде галас, то я думаю, що можна буде говорити про те, що ми отримаємо якісь конкретні бонуси, які дозволять все ж таки знизити комунальні тарифи, взагалі ціну на газ для простого населення. Добре, якщо нічого не спрацює, жодна спроба не спрацює, після нормандського формату нічого не змінюється, ви самі говорите, що Путін в цьому зацікавлений, що нас чекає далі? Дуже коротко. Війни не буде, але й не буде миру. І просто ця ситуація, вона буде впливати на внутрішні політичні, внутрішньоекономічні процеси в Україні. Вона не дасть нам передишку, ця ситуація. Потрібно щось буде робити. А в цьому якраз, можливо, буде зацікавлений... Загострення може бути? Загострення може бути періодичні. Але в цьому це не вже питання буде не до Путіна, а до нас. Розумієте? Тому що тут же ж питання в чому, що Путін хоче перекинути і звинуватити Україну, що вона не виконує Мінські угоди. Це і прозвучало вчора в Бразилії. Так? І якщо це буде так, або якщо це буде відчуття у наших західних партнерів, то тоді вони нам допомагати не будуть, а з Росії санкції знімати будуть. Дякую, зрозуміло. Дякую вам за ці відповіді. Вадим Карасьов, як на мою думку, один із найдосвідченіших українських політологів, відповідав на мої питання.